Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Вітаємо вас, шановні. Без номера Святослав Пташник, 15-й Вадим Шевчук, 6-й Євген Яковенко та 14-й Павло Янко. А зараз, до речі, «Шевролет» теж, як і «Гетьман», здобув третю перемогу з трьох на старті сезону, але значно важче. Ну а також «Олімп». «Олімп» – кривдник карпатських мінеральних вод у попередньому турі. Зараз, до речі, другий гол влітає у ворота КМВ. Свою другу перемогу поспіль. Знову це була вольова перемога. І знову Роман Ступак там став героєм, а героєм цього епізоду. І це, як не крути, заявка на дебютні залікові бали на нашому турнірі. Хоча грати ще пів години ігрового часу, зараз четвертий. Зараз удар відбувається і, власне, один гол вдає. Ще один момент. А зараз момент у Родовського, і Родовський підігрує ще один гол. За 4 хвилини до завершення першого тайму вже і 5 разів схвалили Слободенюк і Родовський. Удар! 3-3! І Олександр Гоюк, який зараз з м'ячем, в якого дві результативні передачі. Ось це два обличчя камбеку КМВ. У складі КМВ перше попередження у нашому матчі. Пробиває піском зі штрафного, влучає він у стінку. Голуб пробиває. Над самісінькою дев'яткою суперника пролетів м'яч після удару. Голуба з власної половини поля, якби залетіло. Бракує йому якихось голкіперських скілів, але нехай ляпів не було, але й не виручати від своєї команди. Тому довелося навіть змінювати голкіпера, а зараз забиває КМВ. Кутовий розігрує колектив КМВ. І Родовський підбирає в штрафному, з розвороту пробиває з гострого кута. Голуб повз двох суперників проскочив. Голуб на дальній стійкою вперше у цьому матчі. Стали і Родовський, в якого гол плюс пас був, та Олександр Гоюк. От Гоюк уже третю результативну дію записує до свого активу, а зараз ще і Родовський теж забиває.
того ж з загальним рахунком 16-3. Тому цей поєдинок із розряду тих, які не можна пропустити. Зараз Шевчук. Шевчук на Янка. Янко не переграє Телепанька. Ну і, звісно, свої перші очки теж воліють футболісти Мальорки здобути якнайшвидше. Зараз Піскун розвертається, вихід віч на віч. Піскун натикається на Голуба. Раніше треба було пробивати. Слободенюк в ближній кут пробиває, Телепанько на корнер переводить. Розігрується стандарт футболіста КМВ і ударом все завершується. Ударом у виконанні Святослава Пташника, але удар не точний. Пташник перехоплює м'яч на чужій половині поля, Пташник забиває. Так, і нарешті у нас таки лунає фінальний